Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 2471 жителя Одеської області, з них 1573 – одесити. Зареєстровано 96 нових випадків COVID-19 у дітей. За останню добу семеро наших земляків померло, втім побороти недугу вдалося 173 громадянам. На стаціонарі в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 163 пацієнти з COVID-19, з них 143 у важкому стані, 8 підключені до апаратів ШВЛ. Загалом у ковідних лікарнях регіону перебувають 1300 хворих. Медустанови завантажено на 36,7%. У регіоні триває вакцинальна кампанія. За останню добу перше щеплення зробили 1987 наших земляків, друге – 1848 осіб, а бустерну третю дозу отримали 1323 людини. Всього з початку вакцинальної кампанії принаймні одну дозу препарату отримали 831 тисяча жителів регіону. Завершили імунізацію понад 813 тисяч людей, а щепилися бустером 16 067 осіб.